Давайте з паном Синюткою поспілкуємося. Він зараз висить на скайпі з стін Верховної Ради. Пане Барна, давайте послухаємо Олега Синютку. Добрий вечір вам. Доброго останні вечора. Дні роботи парламенту у 2019 році. Зараз ми підсумовуємо те, що зробила Рада. Ми поговорили про те, що більшість українців не схвально оцінює дію Ради у 2019 році. Але з іншого боку, якби вибори відбулися приблизно десь зараз, то так само «Слуга народу» би набрала повну більшість. Ваші підсумки в контексті цих цифр? Я хотів би передусім привітати всіх львів'ян з сьогоднішнім святом, тому що Святого Миколая – це не просто християнська, це наша така древня українська традиція, і це неймовірне свято, яке, я переконаний, вся малеча чекає з великим-великим нетерпінням. І я дуже хотів би подякувати всім тим людям, особливо львів'янам, які бережуть нашу українську традицію. Якщо говорити про проблематику, я передусім хотів би зауважити пану Остапу, якого я, направду, як великого інтелектуала, надзвичайно шаную. Але, пане Остап, вірте в Україну, вірте в українців. Та ви мені то так, не ми собі деколи сам придумуємо такі, знаєте, випробовування, через які маємо перейти. Але ви ж пам'ятаєте, що Господь Бог дає людям тільки ті випробування, які вони точно можуть перейти. Ми перейшли через помаранчеву революцію, революцію гідності. Повірте, що ми перейдемо і через зелену чуму. Вони лишаться десь в забутті, а Україна буде йти вперед. Бо це наша країна, це наша земля. А що стосується Верховної Ради, найбільша загроза, звичайно, що це земля, і я чув цю дискусію, і найгірше, що слуги народу не дають відповіді на запитання, а для чого їм ринок землі. От у мене складається таке стійке враження, що їхнє основне завдання – це швиденько все продати. Невідомо кому, хоча на превеликий жаль, сьогодні вже потихеньку стає відомо кому. Наше завдання – відкриттям ринку землі вирішити зовсім інші питання. І перше питання – це створити інститут українського власника, дрібного, середнього, який буде так само, як і 100 років тому, на свій прапор боротьби писати «за землю, за волю». І якщо ми створимо завдяки реформі аграрній ринку землі інституцію українського землевласника, я підкреслюю, не іноземного, не чужоземця, а саме українського дрібного середнього фермера, повірте, що Україна отримає нове дихання. А друга річ, ми справді повинні наростити обсяги виробництва. І точно олігархічні монополії, які пропонує влада в 200 тисяч гектарів, це не вихід. І я переконаний, що ми дотиснемо сьогоднішню владу разом з людьми, тому що люди ніколи не погодяться на те, щоб необраховану, не інвентаризовану землю розпродувати чужинцям і спекулянтам. Повірте, що цього в Верховній Раді нас сьогодні менше, але ми цього не допустимо. І друга річ, яка сьогодні надзвичайно непокоїть, це питання змін до Конституції. Я розумію, що може бути велика дискусія, і це правда в тому, що попередній п'ятий президент України Порошенко пропонував реформу децентралізації. Але своїми пунктами, коли сьогоднішня влада хоче проблематику адміністративно-територіального устрою України забрати з Конституції, щоб простою більшістю голосів не просто змінювати області, назви і інші речі, а я переконаний, що після зустрічі з Путіним в них в головах сидить надати окремі статуси, автономні області, округи. В них в головах сидить російська, путінська модель федеральних округів. Вони навіть це проговорились, написавши не нашу українську традицію районів, повітів, а написавши замість районів округи. І це нам не можна допустити, тому що перехід України від унітарної до федеративної держави – це справді, це така ж сама загроза, як і розпродаж землі спекулянтам і олігархам. Тому це дві загрози, проти яких ми будемо стояти і боротися.